Працівники податкової інспекції провели рейд з виявлення неоформленої робочої сили. Попри всю масову роз'яснювальну роботу, кажуть службовці, у Бердичеві ще існують такі поняття, як тіньовий бізнес, зарплата в конвертах та ухилення від сплати податків. Ці явища негативно відображаються на наповненні бюджету. Станом на 1 грудня було проведено 682 обстеження робочих місць суб'єктів господарювання. І в результаті таких перевірок було виявлено 388 осіб, які працювали без належного оформлення і без наявності відповідних документів. В подальшому 316 таких осіб було залучено до державної реєстрації, або оформлено. І таким чином в результаті цієї роботи до бюджету додатково було забезпечено надходження 51 тисячі гривень. Податківці кажуть, що у ході подібних перевірок часто виявляються нові суб'єкти господарювання, що певний час діють на території міста, але про які ніхто не знає. На один із таких і потрапили перевіряючі. Господаря на момент візиту там не було. Тому що роблять із скутерами, ремонтують чи продають, податківці намагалися з'ясувати в одного з працівників. Він розповів, що перебуває тут на випробувальному терміні, після закінчення якого його начебто повинні оформити. З усіма іншими питаннями порекомендував звертатися до господаря. Працівника попросив написати пояснення, а з власником податківці обіцяють поспілкуватися. Якщо немає власника, ми запрошуємо його в Бердичівського ДПІ для того, щоб він надав документи, пред'явив, посвідчив особу, яка працювала в нього, і пред'явив всі документи, які дозвільні документи, які дають право йому здійснювати підприємницьку діяльність. Якщо таких документів немає. Якщо немає, складаємо акт без державної реєстрації, протокол про адміністративне порушення і відправляємо його на суд. Дзвінки по мобільному і небажання спілкуватися викликав прихід податківців на інший об'єкт, де складали меблі. Працівники поцікавилися документами непроханих гостей. Проте ані пред'явлені посвідчення, ані направлення на територіальне обстеження враження на них не справили. Один з них запевнив, що тут не працює, і потім зник, а другий продовжував роботу. Такий стан справ – це ще нічого, кажуть податківці. До інших об'єктів буває взагалі не дістанеться. Як, наприклад, ось до цього приміщення, де, судячи з напису та матеріалів, що розташовані поблизу, виготовляють пам'ятники. Там позамикалися і світло вимкнули. На підприємство, де оброблюють деревину, службовці прийшли не без причини. На його власника неодноразово були скарги. Але доки податківці шукали неоформлену робочу силу, вона від них втікала та ховалася. Понад півтора десятка працівників підприємства влаштували схованку у лісі, що неподалік. Працювати лишилося четверо. Ще один чоловік, з яким податківці намагалися поговорити, теж утік мало не з-під носа. За підсумками рейду, на чотирьох обстежених об'єктах виявили 21 неоформленого робітника. Працівники ОДПІ закликають підприємців вести чесний бізнес і нагадують, якщо не перевірили сьогодні, неодмінно зроблять це завтра.